Мисливцям на шахеди, зв'язківцям, штурмовикам та розвідникам колеса потрібні всі. На що слід звернути увагу під час купівлі машин для фронту та що найчастіше виходить з ладу? Про все це детально буду говорити з нашою гостею у студії. Марія Ксьондзик, директорка автосервісу для фронтових машин «Несемось ветеран автохаб». Я вас вітаю, пані Марія. Слава Україні! Героям слава! Але перед тим, як ми почнемо розмову, я звертаюся до наших глядачів. Ми оголошуємо збір на автівки і на ремонт. І ми дізнаємося сьогодні, дійсно, тому що тут на столі запчастини, з якими стикаються наші благодійники, ну, ви реально благодійники, і ремонтники. Але ще ми маємо сюрприз. Ось в моїх руках ось такий брелок, і, можливо, навіть видно. Від чого це? Розкажіть. Це деталь від збитого російського винищувача Су-34. Ось ми військовий, яким ми допомагаємо, іноді дають нам такі уламки, ми з них робимо трофеї і за донати розігруємо. І цей брелок в нас, вирішуйте, той, хто більше задонатить, чи отримає той, хто просто рандомно, кому пощастить? Давайте рандомно. Окей. Отже, приєднуйтеся, QR-код ви бачите. І для початку, щоб наші глядачі зрозуміли, наскільки життєво важлива автівка на фронті. Ми розуміємо БТР, ми розуміємо танки, ми вже вивчили всі різновиди натівських бойових машин. Автівка. Які задачі виконуються на них? Ну, дивіться, звичайні машини, вони більш доступні для підрозділів, для малих груп в цих підрозділах, для малих робочих груп. Вони роблять їх більш мобільними. Це можливість там швидко підвести, наприклад, боєкомплект, чи швидко евакуюватися з-під обстрілу. І ми неодноразово чули від військових, що машина рятувала їм життя просто тому, що вона була, і вони змогли вчасно виїхати з-під обстрілу чи евакуювати поранених. Як мінімум, ще це світло і тепло на фронті, і в цілому машину на фронті треба сприймати так само, як в цивільному житті. Як машина нам в цивільному житті спрощує життя і виконання певних задач, те саме на фронті, просто з урахуванням специфіки цих задач. Кросовери, я так розумію, в першу чергу, зацікавлені військові в них, щоб проходимість була краща. Так, повнопривідні автомобілі, це джипи і пікапи в першу чергу. І тоді основні джерела, звідки поступають, от ви де закуповуєте автомобілі для військових, інші волонтери, самі військові, тому що я знаю, що вони теж скидаються з своїх зарплат і закуповують. Ну, в ЄС, звісно, ми вибрали для себе Британію, тому що на початку повномасштабного вторгнення ми пробували шукати машини в Польщі, в найближчих країнах, проте їх дуже швидко вигребли і вони здорожчали. Ось, і ми відкрили для себе Британію. Там, на диво, дуже багато джипів і пікапів, пікапів особливо. Я так розумію, тому що там багато фермерів, і вони в доволі гарному стані, і оскільки вони праворульні, а тому на них попит в усьому світі менший, а то вони коштують значно дешевше. Тому ми привозимо з Британії автівки праворульні. А ви знаєте, це мене здивувало, але наші військові тут дуже швидко адаптуються і вчаться, тому що я знаю, що на таких саме автомобілях часто виїжджають і спецпризначенці. І виконують вони задачі і в тилу ворога, або наближені максимально до їхніх позицій. А в якому стані ці автомобілі? Тобто ви їх одразу передаєте, чи все ж таки є автомобілі в такому стані, що іноді військові навіть відмовляються їх брати, бо вони можуть не доїхати до передової, поки їх переганяють? Ну, я знаю, що це велика проблема. З початку повномасштабного вторгнення передавали багато машин просто одразу з купівлі на баланс військової частини, і на балансах застрягло багато мертвих машин, які просто не працюють і не їздять. І через це військові почали більш, ну, якби прискіпливо ставитися до того, що вони ставлять на баланс. А ми ж з самого початку повний цикл закривали. Тобто ми прикупуємо машину, ми її робимо в камуфляж, який потрібен військовим, і ми її ремонтуємо повністю. Ми можемо додати певне обладнання, яке потрібно військовим за запитом. Комусь, наприклад, для підрозділів... Станок встановити для кулемета, так? Так, так. Для підрозділу ППО ми встановлювали турелі, комусь потрібна лебідка, комусь там цей корзина на даху, щоб перевозити щось.
Ну і, власне, так, ми робимо комплексний ремонт, і коли ми тестуємо машину після ремонту по бездоріжжю, щоб виявити максимум проблем, бо не всі вони одразу їх можна виявити так, і тоді вже передаємо по акту на баланс військової частини. І далі ми супроводжуємо цю машину. Якщо в ній щось ламається, і потрібно обслуговування, і якщо у військових є можливість привезти її до нас в Київ, ми її ремонтуємо. І я зараз ми пояснимо, що у нас на столі. А я поки що закликаю українців: донатьте, допомагайте, тому що на машинах і рятують життя, і виконують спецзадачі наші спецпризначенці, розвідники. І нагадую, що рандомно ми потім розіграємо ось такий брелок із запчастиною від збитого російського Су-34, з яких вони, власне, нас і обстрілюють, і розстрілюють нашу країну. Це трофей. Тепер перейдемо. Що це? Це помпа з системи охолодження двигуна, і ви бачите на ній наліт. Я не буду вдаватися в подробиці, але просто скажу, що запчастини не мають так виглядати. У мене теж є запчастина з ходової частини, і вона вся іржава, і тут можна бачити, що в неї прям шматки відвалюються. Це машини, які приїжджають з-за кордону, тому що в основному це старі машини, яким більше 10 років, а може навіть і всі 20, і вони довго стояли, на них не їздили, от що з ними відбувається. І нам доводиться іноді випилювати деталі, які на нових машинах просто відкручуються, знімаються. Нам доводиться їх випилювати, вони в процесі розвалюються, під цією запчастиною ще щось відвалюється, і тому це такий дуже довгий процес ремонту. Тобто навіть з такою запчастиною ви все ж таки ставите на коліса? Так. Так би мовити. 20-30 автівок в місяць так. Ви ремонтуєте і відправляєте військовим, так? Так. Ну, це чимало. У вас такий конвейер 24/7? Ні, насправді ми працюємо стандартно. Ми працювали, коли тільки відкрилися 24/7, потім зрозуміли, що треба людям відпочивати теж, тому у нас з'явилися вихідні. Треба розуміти, що це паралельний процес, тому що зараз доволі складна ситуація на ринку з запчастинами, бо на фронт їдуть, ну, по суті, одні й ті самі моделі. Там це Mitsubishi L200, Нісан Навара, такі найпопулярніші. І їм всім потрібен комплексний ремонт, особливо по ходовій частині. І ці запчастини, все, що було на складах, наприклад, в Києві, їх вже нема. Тому доводиться їх шукати просто по всій Україні. Це час, поки вона приїде. А за кордоном? Це дуже довгий процес? І за кордоном, так. Ми одного разу шукали на двигун, на машину з Британії. Запчастини просто всім світом за кордоном. Залучали всіх знайомих волонтерів британських, щоб знайти потрібні запчастини. 40 тисяч гривень ви покриваєте на ремонт? Так. Ну, насправді в середньому 50, якщо взяти. Потім ще докидаєте, так? Я так розумію. Але що це за гроші? От ви сказали, що за кордоном шукаєте, можливо, хтось виявляє бажання профінансувати. Чи все ж таки це донати людей, які, от як зараз, я сподіваюся, наші глядачі QR-код бачать і вже заходять, і вам допомагають гривні? Ну, насправді у нас доволі велика спільнота донаторів. Є наш... Це постійні одні ті самі люди? Ну, по суті, так. Нашого головного ідейної людини в нашій організації, у нього багато підписників в Фейсбуці, в Телеграмі, і це люди, які регулярно донатять. Там є дуже різні люди, там є українці в Україні, українці за кордоном, є просто іноземці, є один донатор з Казахстану, він казах, і він регулярно щомісяця донатить по 2000 доларів на наші збори. І у нас... А як він дізнався? От взагалі, ви з ним контактували? Як він дізнався про війну? Чому він це робить? У нього дружина українка. Ага, тоді все зрозуміло.
Так. Ось, у нас є великий збір, стандартний, на 1 000 000 гривень на місяць. Це гроші, які ми витрачаємо на те, щоб купити машини, відремонтувати їх комплексно, передати військовим. І окремо є банка на ремонт машин, які не наші, які просто приїжджають від різних військових до нас на СТО. І там ми вже працюємо по принципу, хто готовий регулярно щомісяця взяти на себе зобов'язання, донатити там від $300 на місяць, щоб ми могли розраховувати на цю суму, будувати чергу і не обманювати очікування військових. Ви системно працюєте, так. Я так розумію. А є підрозділи, з якими ви в постійному контакті, підшефні ваші? Так. Хто це? Я можу так загально сказати, що ми з ГУРу співпрацюємо багато. Напевно, те, що я казала, що вони просто спецпризначенці, які для них якраз автівки і є якби транспорт для виконання задач. Так. Тоді от запчастини, які найбільше потребують, які поламки найчастіше? Найчастіше це, звісно, ходова частина, тому що машина на фронті, вона їздить постійно по бездоріжжю, і так якби розшатується ходова частина, вбивається. Ось ще з таких це двигун, це взагалі найбільша проблема і велике диво відремонтувати двигун, тому що це все-таки цивільна машина, це високі технології і вони потребують певного догляду. Наприклад, заміну мастила в двигуні кожні 10 тисяч кілометрів чи кожні 40 тисяч кілометрів в коробці передач. І звісно, що на фронті хлопцям нема коли цим займатися, так убивається двигун і коробка передач. Ось, страждає дуже паливна система, тому що, знову ж таки, на фронті дизель зберігається в нечистих тарах, можливо, навіть ржавих тарах, туди потрапляє волога, це впливає на якість дизеля і впливає на паливну систему автівки. Як часто військові самі донатять на ремонт? Пропонують вам, що ми оплатимо, тільки відремонтуйте? Так, насправді так. І були ситуації, коли військові казали, так, я сплачу цей ремонт. Ми кажемо, ми не можемо взяти з вас гроші, беріть машину, їдьте собі. Ось, ми все сплатили, все гуд. І вони такі, ні, я хочу задонатити, мені важливо підтримати своїх побратимів. І ми в такій ситуації просто даємо банку і кажемо, задонатьте скільки хочете. Якщо самі захисники донатять, то і ми не лишимося осторонь, правда ж? QR-код ви бачите на екрані, тож чекаємо. І пізніше ми визначимо переможця і хто виграє оцей трофей. Частинку збитого російського літака. Чи були у вас, у кожного, напевно, з волонтерів, багато військових друзів, і які розказують історії, буває з чорним гумором, якщо це стосується якихось екстремальних ситуацій, і потім це ситуація, коли вижив попри все. Коли автівка врятувала життя, вже, може, вона не працювала, там все відмовила, але от довезла людей? Так, було. Знову ж таки, це нам розповідали, наприклад, що наша машина взяла на себе удар від уламків, від обстрілу. Я прям дуже сильно деталей не знаю і не розпитувала. Ось, але це відгуки, які нам пишуть в чаті військові. Ось, і що всі лишилися живі. Це, звісно, не броньова машина, але все одно вона змогла на себе прийняти якийсь удар і захистити хлопців. І найчастіше це історії так про швидку, дуже вчасну евакуацію з місця, де починається обстріл. А ви бронюєте автівки? Ні. Тому що я от теж знаю таку історію. Це був 15-й рік поблизу Донецького аеропорту. Тоді подарували кільком командирам. Це були в Єліки, і вони були броньовані. І от в людини лишилося з ногами. Підірвалася на мінах, і якби не це, то якби не ця волонтерська автівка. Наостанок, от наскільки нині спадають донати, чи навпаки люди все ж таки, від чого це залежить? Наскільки вам важко от знаходити джерела фінансування?
Я чую від волонтерів про те, що стає складніше збирати донати. Я не можу тфу-тфу-тфу сказати це про нас, тому що якось у нас зібралась така спільнота, яка теж системно підходить до справи, яку ми системно робимо. Ось тому нам вдається щоразу закривати збір вчасно. Ми можемо запізнитися на день-два, але все закриваємо. І я дуже вдячна людям, які нам донатять. А чи наскільки кидають тінь і породжують недовіру от волонтери, які, наприклад, як нещодавно правоохоронці затримали підприємця, який просто за схемою він накупив автівок на кілька мільйонів, але не для фронту? Да, я читала цю історію. Не знаю, ми не стикалися з тим, щоб це кидало тінь. Я думаю, щоб запобігти таким історіям просто достатньо якісної роботи правоохоронних органів і судової системи, коли людина знає, що вона точно понесе відповідальність. Ви не створюєте якогось чорних списків таких людей там і між собою не поширюєте? Що з цією людиною не співпрацюєте, цій людині не донатьте? Ні, але ми і не беремо, наприклад, на себе відповідальність, коли нас просять пошерити якийсь збір, і ми не знаємо цю людину, і ми не шеримо збори, і ми всім пояснюємо, що ми займаємося тільки виключно своїми зборами, тому що ми за них відповідаємо. Коли було непросте питання, два, це поставити на облік військові, для них це бюрократичний дуже була процедура, і вони навіть відмовлялися, я чула, від кількох могли відмовитися від автівки, тому що це дуже складно, як зараз. Раз цим. І друге – це розмитнення і процедура проходження цих автівок через кордон. Наскільки вона для вас комфортна, некомфортна? Ми завозимо автівки через автоматизовану онлайн-систему гуманітарної допомоги, тобто все абсолютно легально і так, як нам дозволила це робити держава. Ми завозимо їх на свій благодійний фонд і щомісяця звітуємо по автівках, які залишаються у нас на балансі, тобто вони, наприклад, ремонтуються досі, і по автівках, які ми передали вже офіційно на баланс військової частини, і ми це підтверджуємо актом передачі. Ми взагалі в цілому працюємо тільки по системі передачі машини на баланс військової частини, тому що вважаємо, що це запобігає корупції. Так. І ми наварюємо на кожну машину залізну табличку, на якій написано «Не для продажу», від українського народу. Це, звісно, не зупиниться дуже завзятого людини, яка захоче її продати, але ускладнить йому цей процес, і, можливо, він захоче не робити цього. Нам інколи пишуть військові, що там краще передати особисто військовим машини, але ми так не працюємо. Я так розумію, що все дуже залежить від командування. Пані Марія, я вам дуже вдячна. Передавайте подяку вашим майстрам, автослюсарам, які ремонтують військовим автівки. І це була Марія Ксьондзик, директорка автосервісу для фронтових машин. Несемось ветеран автохаб. Запам'ятайте назву, тому що саме в соцмережах цієї компанії ви зможете дізнатися, хто ж отримає цей брелок із тих, хто сьогодні задонатив і допоміг нашим військовим швидко рухатися фронтом.